Професійний металевий захист для автомобіля Honda HR-V друге покоління після 2015 року. Це збільшений захист, він закриває все по підрамнику. Радіатор, двигун, коробку передач. Сталь гарячика та вона витримує значні нагрузки від удару, від пошкодження силового агрегату та коробки. Подовжені прокатані ребра жорсткості, усилителі конструкції. Всі точки заводські співпадають з тими, що йдуть по заводу-виробнику «Титан». Доробляти нічого не потрібно, докупляти також. Захист має високоякісне антикорозійне полімірно-порошкове покриття.